Загальносільська земельна ділянка. Розчищайте цей каптаж, углубляйте його, цей резервуар. В Найсі появляє вода і запускаємо в першу чергу школа. І той перелив іде на вашу ту вулицю. І нема проблем. Що вам треба буде? Углубляйте. А як добре? На садик постачаю, так? А з цього резервуара, я так зрозумів, тепер іде на садик. Дивіться. Нам тепер головне привезти хоч один резервуар, аби пішло і на садик. Буде швидше, значить будемо з нього. Та він має скорше зробити, чим ми. Ми ще не копали. Ми люди самі збираємо свої кошти та робимо собі воду. Ми вже другий рік робимо, і один із ми зробили, взяли, другий теж взяли. У нас там, я де живу, на Молодіжній вулиці, у нас там проблема з водою. Яка проблема? Коли це стало? Никайте, зачали тут, у копані води не є. Та кажуть, на близнята є. Чинили собі піар із близнятами, також що хоче з водою, та то чинить. Не є в нас порядку. А куди сиділа вода? Куди сиділа? Зачали тут углублятися, щось. Це там жилу урвали, це дуб упав тут, це там. Кого їх знає, що начинили? А кого один тут у нас у селі то робить? Та й все. У нас не пропала вода. Та де? 45 хожів. Так склалося, що люди перекрили дорогу в зв'язку з тим, що не було постачання, водопостачання на їхній вулиці. От. І вони чомусь вирішили, що можна достукатися до голови села шляхом перекриття дороги. Питання постачання, водопостачання, водовідведення – це є суто проблема сільського характеру, і нею повинні займатися люди в селі, керівники громади. От. Зараз знайдений вихід, буде зібраний після обіду виконком, нададуть дозвіл розчистити старий резервуар з метою того, щоб було більше накопичення води. Тот дуб із усієї околиці і збирав собі масу водички, і все, дуже файний був чургів. Дуже був файний чургів. Розумієте як? Його, коли колгосп насали, його о, там, дивіться, там було таке файно, його зробили, так як має було. Було де людям мити, де людям прати. Дерев'яні, дубові потички текли, не желізні, а дерев'яні, що то вода приємно їй було пити. Були старі баки два. Вони заржавіли там, занепали. Дуб у нас упав десь місяць-два назад. Його забрали, він як падав, повредив баки. От Павло Павлович викопав ці баки, поставив свій новий бак і так би мовити, викопав нашу джерельну воду. Ну, не викопав, другими словами, а забрав. Копався чуть ниже, і в даний момент не маємо ні ми питєву воду, ні школа, ні садик. І за це ми бастуємо, що як це дозволила влада наша сільська рада, Виноградівська рада, чи як, куди звертатися. Ми вже зверталися, заяви писали на нашу сільську раду, що погляньте на нас, погляньте на наших дітей. Куди ви дивитеся? Ніхто не зважає на нас. 50 номерів в даний момент без води. У нас немає погар води напитися. Ми своїми силами хочемо зробити це. Не за державний бюджет, не за якийсь, а самі собі люди, громада. Ми зробили, деякі кошти зібрали, хочемо зробити собі бак. Де ви хочете класти? От рядом. Поруч із тим, що пограниць справить? Так. Один для... Так, для громади, для села Нижньої вулиці, Молодіжної, даний момент. Але нам не дають, тому що нема у вас документів, нема цього, того. Юридично. Так. І за це зробилася отака шуматоха. Це незалежно від того. Не треба говорити, що валила. Ну, сталося лихо, що упав, дуб пошкодив. Питання.